Свіжі новинки березня, які вже наробили шуму на ринку електрокарів. Denza N9 – люксовий кросовер, який вирішив, що Range Rover та Li Auto варто посунутись в сторону. 925 кінських сил, запас ходу на електротязі понад 200 км, а в салоні 3 ряди сидінь, безліч екранів, холодильник, справжній бізнес-клас. Машина реально для тих, хто хоче не просто їхати, а насолоджуватися. Xiaomi SU7 Ultra. Так, Xiaomi випустило новий спортболід, який за перші 10 хвилин замовило понад 7 тисяч людей. І тепер Porsche курить в стороні, тому що китайський бренд випустив спортболід за ціною звичайного седана від німецького Porsche. Xiaomi YU7 – це, напевно, найбільш очікуваний електромобіль в цьому році серед наших клієнтів. Адже це абсолютно новий форм-фактор спортивного SUV, прямий конкурент Aston Martin DBX, який точно гучно вийде на ринку вже в цьому році. Zeekr 007 GT – це повністю новий формат від Zeekr, універсал, який заряджається швидше, ніж ти встигаєш зробити собі каву. Максимальний запас ходу 870 км, просторий салон і при цьому на повному приводі розгін до сотні за 2,8 секунди. Тут тобі і комфорт, і швидкість, і запас ходу. Але який із цих електрокарів реально вартий уваги? Погнали розбиратися. Ти ще не підписаний на наш телеграм-канал? В нас тут конкретні пропозиції електромобілів з ринку Європи, Китаю та США. Автомобілі в дорозі та в наявності. Жодного спаму, тільки основна інформація. Підписуйся, щоб отримати пропозиції першим. Отже, першим залітає огляд Denza N9, який дебютував в листопаді 2024 року на 22-й автоконференції в Гуанчжоу. Чим цікавий цей автомобіль? Адже це великий люксовий седан по типу Range Rover Vogue або Li Auto L9 чи L8. Новий кросовер буде оснащений 6-місним салоном, його вже почали помічати в дилерських центрах Китаю, а з дня на день буде розпочато і відкритий попередній продаж цього автомобіля. Є багато інформації щодо саме гібридної версії, а от про електроверсію наразі інформації немає в доступі. Але ми розуміємо, що є 4 кольори кузова, всі вони в темному виконанні, а також 2 інтер'єри – темний та світлий. Також з'явилася інформація про те, що запас в гібридній версії буде більшим, ніж повідомлялося раніше. Зараз говорять про те, що гібридна версія буде долати на електротязі понад 200 км. Літій залізофосфатна батарея ємністю 47 кВт-годин. Загальна потужність гібридної версії 925 кінських сил. Ну і, звичайно ж, позиціонуючи себе як повнорозмірний позашляховик, Denza N9 має довжину 5 метрів 25 сантиметрів, ширину 2 метри, а висоту 1,83 м. І при цьому колісна база складає 3 метри 12 сантиметрів. Як і Denza Z9, N9 побудований на платформі BYD E3. І, звісно, очікується, що він буде підтримувати такі фішки, як, наприклад, той самий танковий розворот. Ну що ж, давайте детальніше розглянемо, як виглядатиме Denza N9 саме в салоні, тому що там справжній бізнес-клас Qatar Airlines. І бачимо тут, що автомобіль буде оснащений 6 сидіннями, тобто 2 сидіння попереду, центральний ряд – це 2 капітанських крісла і задній ряд – теж 2 додаткових місця. Знову ж таки, важливо розуміти, що цей салон – це в нас повний трансформер, адже бачимо, що сидіння можна розкладати як-небудь, як передні опускати в рівну підлогу так звану, так і задні сидіння. Тобто ми можемо реально зробити величезний суцільний диван в салоні і насолоджуватися цим, навіть при тому, поїхавши, наприклад, на якийсь кемпінг, так, або на природу. Звичайно ж, у нас буде оснащений автомобіль холодильником, і подивіться лише наскільки величезний багажник. Компанія заявляє, що 5 величезних валіз буде вміщатися в цей автомобіль. Ну, це ми зможемо протестувати, коли приїде перший автомобіль в Україну і запхати туди наш набір подорожника. Подивимося, чи поміститься і впорається багажник цього автомобіля саме з ним. Загалом цей автомобіль буде оснащений 3 великими екранами і, окрім цього, буде висувний дисплей зі стелі. Також, звичайно ж, є панорамний дах. Я скажу відверто, що загалом Denza на сьогоднішній момент це дійсно люксовий та преміальний бренд. І я очікую, що саме Denza N9 буде верхівкою цього айсбергу, тобто флагманською моделлю цього бренду, який точно зможе здивувати багатьох в Україні. Адже саме на нашому ринку такий формат автомобілів є надзвичайно популярним.
З літа минулого року BYD веде активні переговори про те, щоб вивести свій бренд Denza на ринок Європи. І ми розуміємо, що саме Denza N9 може стати першою новинкою бренду на нашому ринку. Шкода, звичайно, що немає ще конкретної інформації щодо електроверсії Denza N9, але варто зауважити, що зовнішній вигляд максимально мені подобається, адже машина виглядає дійсно преміально та монументально. Подивіться лише наскільки це величезний автомобіль. Звичайно ж, конкурентами прямими до цього автомобіля вважаємо такі, як Li Auto L9 та Aito M9. А що думаєте ви про такий форм-фактор від Denza? Чи буде він цікавий на нашому ринку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Xiaomi представило новий спорткар, і це SU7 Ultra, який є майже болідом Формули 1, адже вражає своєю потужністю та швидкістю розгону до 100 км. Офіційно цей автомобіль випущений в березні 2025 року, тобто буквально декілька днів тому. І важливо сказати, що він спричинив справжній фурор, адже в перші години його передзамовило більше 7 тисяч людей. Ціна в Україні буде стартувати від орієнтовно $77 тисяч США, що значно цікавіше, ніж прямий конкурент Zeekr 001 FR. Ємність акумулятора складатиме 93,7 кВт-години, а запас ходу за версією CLTC на рівні 630 км. Ну але ж варто розуміти, що на цій машинці ми будемо максимально тиснути на газ, тому я думаю, що вона буде долати орієнтовно 300 км з батареєю 93 кВт. А машина оснащена 3 електродвигунами. Один в нас стоїть на передній осі потужністю 386 кінських сил та 2 двигуни позаду потужністю по 570 кінських сил. Тобто загальна віддача сягає 1526 кінських сил, тобто 1138 кВт та крутного моменту, увага, 1770 ньютонометрів. Технічна перевага відобразилася, звісно ж, і на треку, тому що цифри, секунди, це ви скажете, про що це? Давайте подивимося, що ж на треку. На треку Xiaomi SU7 обійшов Taycan Turbo GT на 1,5 секунди, а на прямій китайський електромобіль розвинув максимально 323 км на годину, при цьому розгін до сотні зайняв 1 секунду 98 сотих, що швидше, ніж у того самого Porsche. Але заявлено в нас 2,1 секунда. Враховуючи співвідношення цін та характеристик, можна сказати, що SU7 Ultra стає однією з найвигідніших пропозицій серед електроспорткарів. Ну і візуально цей автомобіль дійсно виглядає суперспортивно, особливо з заднім спойлером в жовтому кольорі, ще й з цією полоскою на капоті. Вау! А ви лише погляньте на ці дискові гальма і лише подивіться на ці ковші. Вже себе уявляю всередині цього спорткару. І тут компанія Xiaomi показала другий свій електромобіль вже зовсім в іншому форматі. Це Xiaomi YU7 або YU7. І насправді це один з найбільш очікуваних електромобілів цього року саме серед наших клієнтів, адже багато людей телефонує та питається, коли ж вже буде більше конкретики щодо цін та інформації про цей електромобіль. Але, на жаль, станом на сьогоднішній момент ми можемо лише сказати про те, що очікувана дата виходу цього автомобіля на ринок – це літо цього року. І, відповідно ж, є інформація деяка про розміри автомобіля. Довжина сягатиме 4 метри 99 сантиметрів, ширина 1,99 м, а висота 1,60 м. При цьому колісна база складатиме 3 метри, а вага 2400 кілограм. Але зовнішньо, подивіться, це ж точно красивіше, ніж Aston Martin DBX. Виглядає машинка максимально спортивно, тобто це дійсно крутий форм-фактор. Xiaomi розуміє, що формат SUV на сьогоднішній момент найбільш цікавий ринок взагалі, в принципі, в світі, а при цьому ще й спортивних SUV. Тому чекаємо з нетерпінням, впевнений, що вже влітку 25-го року ми зможемо придбати та привезти перший електромобіль Xiaomi YU7 в Україну. Останній сьогодні в нашому списку, але точно не останній в топі найпопулярніших та найбільш очікуваних електрокарів цього року – Zeekr 007 у версії GT. Тобто це універсал, який на сьогоднішній момент надзвичайно є популярним кузовом в Європі. Але як ми бачимо на сайті Zeekr, він також буде представлений і на ринку Китаю. І важливо розуміти, що по суті, по дизайну і по своїй структурі це
той самий 007 лише у видовженій базі з збільшеним багажником та збільшеним місцем для задніх пасажирів. Zeekr 007 має дійсно стильний дизайн з елементами, які підкреслюють його універсальність. Рейлінги на даху, а також просторий салон з збільшеним простором для задніх пасажирів. І відверто габарити теж говорять про те, що це буде надзвичайно універсальний автомобіль, адже довжина складатиме 4 метри 88 сантиметрів, ширина 1,90 м, а висота 1,44 м. При цьому колісна база складатиме 2 метри 92 сантиметри. Акумулятор ємністю 100 кВт-годин з запасом ходу 870 км за версією CLTC на задньому приводі з потужністю 420 кінських сил. Ну і звичайно ж, реальний запас ходу на задньому приводі не досягатиме 870 км, але це вже звучить серйозніше. Я думаю, що 600 кілометрів цей автомобіль спокійно буде долати. Повнопривідна версія, до речі, оснащена двома двигунами з сумарною потужністю 475 кВт. Прискорення від 0 до сотні на повному приводі займатиме лише 2,8 секунди. Тобто вони створили не лише універсальний автомобіль в максимально популярному форм-факторі, так ще й в спортивній версії з розгоном до сотні на повному приводі 2,8 секунди. Ну, від Zeekr, в принципі, таке можна було чекати. Zeekr 007 також буде оснащений версією батареї Golden Battery, яка є розробкою компанії Geely, що дасть можливість заряджати електромобіль з потужністю 500 кВт, що є хорошим досягненням для сучасних електромобілів. Новий універсал, ймовірно, дебютує в другому кварталі цього року, тобто ще трішки залишилось зачекати, щоб почути конкретні ціни та комплектації. На ринку він конкуруватиме з такими автомобілями, як NIO ET5 Touring або Neta S Shooting Brake. Ну і, можливо, Denza Z9 GT. Хоча, напевно, Denza Z9 GT все ж таки буде трошки преміальнішим автомобілем в порівнянні з 007 GT. Я все ж таки очікую від нього більшої практичності, так, і, напевно, трішки простіших матеріалів, ніж у тій самій Дензі. Я думаю, що Zeekr 007 GT буде ще одним кроком для виходу компанії Zeekr на європейські ринки, адже саме в Європі та в таких країнах, як Нідерланди, Німеччина, Швеція, саме універсали і цей форм-фактор є надзвичайно популярним. Машинка дійсно обіцяє бути цікавою та максимально універсальною. Запрошуємо у наш шоурум у Львові. Підберемо електромобіль саме для тебе, для міста чи далеких подорожей. Ну який вибір без тест-драйву? Приходь, щоб не просто подивитися, а реально відчути авто в дії. До зустрічі! Ну що, як тобі огляд? Машинки реально круті. І я вже чекаю, коли вони будуть в Україні, щоб зробити на них відеоогляд. А тепер вибір за тобою. Може Denza N9, бо це комфорт і справжня розкіш? Чи Xiaomi SU7 Ultra, бо це реальна ракета для тих, хто любить навалювати на спорткарі? Або ж Zeekr 007 GT, бо це справжня універсальність для дальніх поїздок. Тепер слово за тобою. Яка тачка тобі зайшла найбільше? Не соромся. Напиши в коментарях, бо нам дійсно цікаво почути твою думку. Тисни лайк, коментуй та підписуйся на наш канал, бо скоро буде ще більше цікавих відео.